Не завідую нікому, ні панам, ані царю. Богу своєму святому я за все благодарю. Хоча титлами не славен, та жизнь весело веду, у ділах своїх ісправен я вовік не пропаду. Цей напис на одній із старовинних картин з легендарним образом козака Мамай. Козак Мамай, козак-бродяга, легендарний український козак, який ходить по світу і допомагає людям у біді. Бореться за правду і карає кривдників. Загадковий образ козака Мамая став уособленням переможних козацьких ідеалів і козацького світогляду. Це своєрідний духовний символ, який особливо був поширений в Україні з середини 18 століття. Майже в кожному будинку ця картина була поруч зі святими іконами, доповнюючи їх сакральний ряд. Селяни порівнювали його з Георгієм Побідоносом, святим Юрієм, який теж був борець зі злом, але уже в площині святості та ікон. Образ козака Мамая є уособленням того, що козаки були і є життєрадісними, високодуховними воїнами. Тому бачимо, що образ козака Мамая – то є великий та значущий скарб для поколінь, які прийшли після козаків і є їх продовження. А зараз до вашої уваги, друзі, пропонуємо унікальні кави. Документальний фільм режисера Дзенкевича «Козак Мамай. Душа правдивая». В цьому фільмі втілив образ козака Мамая великий кобзар Чернечі Тарасової гори і мій хороший друг Володимир Григорович Горбатюк. Але, на жаль, 19 серпня цього 2023 року на 73-му році життя перестало битися кобзареве серце. Вічна пам'ять козацькому кобзарю.